дня, шановні батьки, слухачі, хористи, діти. Ми раді вас вітати на нашому творчому вечорі. Але перед початком ми хотіли б вшанувати пам'ять усім загиблим під час терактів в Одесі, Кривому Розі та на Каховській ГЕС. Долучіться до нас в цієї хвилини мовчання. Григорович Шевченко, найбільше з цього пам'ятників у всьому світу. Найбільший літак в світі – це наша українська мрія. Хто знає, яке місце у світовому рейтингу має Україна з виробництвом меду на одну людину? Перше. Дякую.
Я 5 гривень. Це 5 гривень. Богдан Хмельницький. Якої країни? Нігерії? Нігерії. Святий Патрік, покровитель Ірландії та Нігерії. Сьогодні на різні теми посвятимо.
Україна була такою, як вона повинна бути.
Але я з такою молодою генерацією, я впевнена, я не хвилююсь за її майбутнє, тому що я знаю, я впевнена в цьому, я думаю, ви підтримаєте мене, що з такою молоддю, з такими українцями, українками, наша Україна буде розквітати, наша Україна буде жити. Дякую вам за ці емоції, які ви нам сьогодні подарували. Дякую за ці відчуття та форці. Ви найкращі. Повірте, не тому, що ви наші, ви і так є наші. Реально круті, the best. Хлопці, вам, дівчатка. Дякую.